Згоріло у власній оселі. На Кіровоградщині вогонь вкоротив вік у 63-річній жінці. Трагедія сталася надвечір 15 січня в селищі Лісове Олександрівської громади. В квартирі загиблої зайнялися домашні речі. За лічені хвилини вогонь перекинувся на стіни та охопив усю оселю. Пробратися до дверей та вийти з помешкання самотужки жінка не зуміла, а допомогти їй виявилося нікому. Коли прибули рятувальники, господарка вже не подавала ознак життя. Причину пожежі наразі встановлюють фахівці. О 19.08 пожежу було локалізовано та о 22.20 ліквідовано бійцями 29-ї державної пожежно-рятувальної частини СМТ Олександрівка, спільно із вогнеборцями місцевої пожежної охорони села Михайлівка та пожежної роти військової частини А0981. Від 29-ї державної пожежно-рятувальної частини залучались 4 чоловіка особового складу та одна одиниця техніки.